tajemnicu sakramenta, pozwalaj nasi raz tracić moc staronie prawa, Boża nowy zapadzie, kto nam rozumie, tłumaczy światło wiery, wygrać Bogu wieczna, Ojcy, prawa zbawienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna życia, Duszą i pałacic, Ojcu wieczna światła. Amen. Молимся, Боже, Ty w Najświętейшym sakramencie покинął nam uspamięć swojej muki. Prosим Ciebie, допоможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували плен Твоего откупления, який живейший владарь с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Amen. На початок номер 63. Роздати співу.
Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Эту святую душу справую за Дмитрия з нагоди дня народження, пошедших Божого благословения, віки Святейшей Анны Марии, потребних ласкав здоров'я, душі і тіла. У молитві вірника упам'ятає отца, померлого панца Анжелу, прошедший для его радости життя вечного в Володарстве Небесным. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти в эту наисвятейшую охрану. Спогадаемся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся. Христе, змилуйся. Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся. Хвала на вершинях Богу, а на землі суховою землю приходить. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей, Ане Божа благодать небесный, Боже Отче всемогутный, Ане Сыне одинородный, Иису Христе, Иису Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Ангел Божа, баранку Божий, Сині Гаїнця, які береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, які береш на себе гріхи світу, прийми моління наше, які сядеш права рушайся, змилуйся над нами.
Святым ухвале Бога Отца. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. У всемогутный Божа, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы и поможи нам Твою и лаской, как наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живет и владавлет в едности Духа Святого, Бог прозущий веки вечные. Amen. Читання книги пророка Езехиила. Так каже Пан Бог: «Возьму я з вершини високого кедру и посаджу, з верхних горин ягонок отломаю паросток и посаджу на высокой и взнеслой горы. На высокой горы Израиля посаджу его, и пустить галлё, и принесе плен, и станет вечным кедром, и будут жить под им усялякие птушки, усялякое птаство, буде гнездиться, и у тени галля ягонова. И доведаются все древы полевые, что я, Пан, понижаю высокое древо, а низкое древо возвышаю. Зеленое древо высушиваю, а сухое древо примушаю плетнеть. Я, Пан, сказал и так зроблю. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Добра дяковать, Тебе, Пане. Добра дяковать, Тебе, Пане. Доброю дяковать Пану и прославлять имя Твое наивысшейший, раницею отмщать Твою милосердность и верность Твою начить. Добра дяковать, справедливый запретнее, як пальма, вырасти лицем кедр на Ливане, посаженный в доме Пана, яный закрепить на пятницах нашего Бога. Добра дяковать, Тебе, Пане. Навод уста рассеяны будут плодовитые, соковитые и свежие, как возвещать, что справедливый Бог, святыня моя, и немалый мне правый. Добра дяковать, Тебе, Пане. Стараемся подобаться Ему, ці то будучи з Ним, ці то далеко от Його.
Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, маючи упевненість у кожній хвилині, ведаємо, що коли присутнішим у тілі недалеко від Пана, виступаємо ми в поводлі віри, а не діля бачення. Однак, маючи упевненість, ми більше хочемо покинути тіло і поселитися у Пана. Тому стараємося подобатися Йому, ці то будучи з ним, ці то далеко від Його. Бо усім ми повинні з'явитися перед троном Христа, щоб кожен отримав згодно з тим, що він робив, живучи у тілі, добре чи благое. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зерни Слово Божие, сеет Христос. Кожный, кто знает Его, будет жить вечно. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала тобі, Пане. У той час Иисус сказал народу: «Владарство Божие не вы человек, что кидает зерня у землю, и спит, и устає ночью и днем, а як зерня узыходить и расте, ён не ведает. Бо земля приносит плен сама себе, спочатку зеленину, потом колос, потом полное зерня у колосе. Коли ж соспея плод, одразу посылая сев, тому, что настало ж его. И сказал: с чим порівняємо владарство Божие? Ті, у якої приповісті виявим його, яно як гарчичне зерня, коли його сіють у землю, воно найменьше з усього насіння землі. Коли ж посеянное узыходит и становится большим за усялякую зеленину, и пуская великое ралье, так что под тенем ягоным могут ховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедовал им слово, коли они могли слухать, и без приповестей не казал им, а своим учням сам на сам тлумачил все. Это слово Пана. Слава тобі, Христе. Мы триваем у агрессия костела, который называется звичайным. Ksiądz надеется на зеленый колер. Это наибольшая частка у литургии костела, яка присвячена звичайному. Хтось би сказав справді, який переживати, так само святарам, який говорить Слово Божие, под Великий пост, або под урочистості з мертвих повстання, і таке самопереживання, П'ятидесятниці і так далі, або на Боже народження, на Адвент. Чому? А там щось робиться. Там є динаміка, Ісус Христос щось творить, з кимсь говорить, там його хочуть зловити, тут народжається, тут його з мертвих повстає, спотикається з апостолами, тут оздоровляє когось. А сьогодні Ісус Христос приймає поставу вірною, сидить і навчає. Навчає звичайними приповістями тими, які і народ розуміє, а народ у гэтым живе. Ісус Христос ведає, що говорить, не буду говорити теологічно винесло, або філософічно замудрено, а й тим, що народ переживає. І сьогодні ми почули про владарство небесне. У Америки Паўночнай, которая была знана вельми моцно с невольництва. От 1865 года подписана была у Конституции 13-й таубиц, который говорил, что нельзя брать у неволю человека, а так само примушать его до необовязковой працы.
Хіба што гэты чалавек трапіў у турму, у калонію якую, дзе павінен адпрацаваць кару, за якую ён паносіць. І па сённяшні дзень гэта дзейнічае. Але не ведаю, чи вы ведаеце, што афрыканцы, якія траплялі ў Амерыку, у Станы З'ядначоныя, 90% іх было невольнікамі. Іх прадавалі просто. Свае прадавалі белым, вот так можна сказаць. Так і называлі. І вось сапраўдная гісторыя, якая адбылася, што адзін такі афрыканец папаў у ласкі да свайго пана, таму што быў добрым, даверлівым, і пан яго таксама абдарыў даверам. І пэўнага разу паехалі яны на рынок, каб купіць наступных нявольнікаў. Гэта яшчэ было перад падпісаннем гэтай канстытуцыі, допісу номер 13. Калі паехалі купіць нявольнікаў, усіх павыбіраў гаспадар, але ішоў гэты таксама, сказаць яму трэба, што ён быў хрысціянінам. Гэты нявольнік ахрысціўся і прыняў імя Тамаш. Калі закупілі гэтых нявольнікаў, ён ішоў і убачыў зняволеных, старшых, хворых, замучаных, застрашаных таких невольников. Подошел до гаспадара и говорит: «Ведай, что купи мне одного из них. Я хочу, как ты мне одного купил». Настоял на гаспадару, ну и гаспадар сгодился за несколько долларов, за несколько зломанных долларов выкупил, вытянул старшего человека, вельми хворого. Когда приехали, запросили его в свое помешкание, дал ему свой покой, оглечил ему раны, перегневал его, кормил. Когда гаспадар это убачил, доверился, пришел к нему и запытал: «А это что? Это, может, своего батька из него не выкупил?» Говорит: «Нет. Это, может, твой якийсь родный человек?» Говорит: «Нет. Может, якийсь приятель?» Тоже нет. А вот это Тамаш, это мой, а не батька, они это не кревный, не родный. Это не приятель мой. Это наоборот. Это мой неприятель. Это этот человек, который користи давным-давно в Африке меня зловил, продал вам бедным сюда». Я припомнил это слово, когда ішов и убачил его, який сказал мне миссионер, святар, який там працевал. Памятайте, не отплачайте, не платите злом за зло, а злом за добро. Умейте пробачать. Вот такий приклад пробачення у Ісус Христос. И эти слова мне так моцно порушили, что я не мог простить больше, как мне выкупить того, кто записал мою жизнь сахар. Кто мне сюда продал его. Браты и сестры, это и есть зернышко горчичное, якое было вкинутое в сердце этого африканца Тамаша, який так моцно любовью запалал, что выкупил того, кто его продал. Как дать ему сапраўдную свободу, как дать ему годные условия для життя. Доктор Хенрик Мозник проводил шмат экспериментов, шукаючи лекарства, был от эпидемии, шукаючи лекарства на різні хвороби, а у першій черзі він знайшов лекарства на хворобу, а в якій помирає, і Наполеон був і нападав, все військо для дитя було. Потім, коли були ув'язнені, знімавши в тюрмі в'язні, так само такі хвороби, всі помирали там, вельми моцно нападали. Нашел лекарство от хворобы сыпный тиф на белорусской мове. В 1961 году приехал в Варшаву, зустрелся тогда с кардиналом Королем Войтилом, позднейшим папежем. Потом зустрелся с еще одним біскупом, який направил до ксенза Федоровича поза Варшаву кавалок, где он там каил свою парафию, якую сходился взять Федорович. Ну и здарилось так, что сказал этот лекарь, знаный лекарь у Советском Союзе, что хочет стать ксензом. За згодою біскупов висвятили, дали ему дьяконство, на наступный день в 1961 году дали святарство, и он выехал как дали працевать. Али так само, как быть святаром. И описывая историю своего життя. Певного разу
ехал я на север. Каб там довести леки, каб там оздоровить людей, каб знайти якийсь лек от той хвороби, яка там повстала. Едучи хорошим морозом, вельми моцним, автобус зіпсувався. Як тільки ведав, куди йти, взяв свої речі і вийшов з автобуса, коли йшов, остановився якийсь автомобіль. Водитель автомобиля запытал, чи желаю, как он меня подвез, и сказал, что так. Когда ехали, начали размовлять, он сказал, что я вот лекарь, вот я тебя познал, знаю тебе, что я не знатный лекарь в Советском Союзе. Вот. Але этот человек, который сидел в машине, он так само был вельми высокопоставленным человеком в Советском Союзе, заседал вельми высоко. Он что, боролся за религией, боролся тотально за религией изучения. И начал рассказывать этому профессору, доктору про свои трудности, які имел. Он сказал, что ось у меня мама, моя 91 год, лежит и помирает, и уже от 40 годов не споведалась. И все говорит мне, сыну, найди мне ксяндза, сыну, найди мне ксяндза. Вот я езжу и шукаю ксяндза. Хоть веду, який я чоловік. Я хотів ксяндзу бачити, що я виганяв його за дорогу, але мені потрібен ксяндз, бо він хоче висповідатися. Він отважив, этот профессор ксяндз признаться, сказал, что я ксяндз. Я могу высповедаться. Конечно, это уже мне не выдал ксяндза, что профессор, что является ксяндзом, приехали, высповедал маму, высповедал так само сестру этого человека, який его подвез. Казалось, что сестра тоже амаль не стратила бы веру, но мама выносила вообще мозг, хотела высповедаться, видела, что ей близкий конец, хотела поjednаться с Паном Богом на разные способы. Брати і сестри, і шмат там розних історій описує своє життя, але чи не є це зерня горчиці, ён у пазнейших годах во Львове закладывая на Украине первую семинарию духовную на улице Яна Кахновского, где з якого семінарію виводяться біскупи, які є по сьогоднішній день не тільки так само у Польщі працюють, і не тільки і поза Польщею, і святарі, і шмат ксяндзов. Чим є наша любов, як не ти, як її вміти прийняти, коли нам Бог дає, і нашою любов'ю відказати, який сам спосіб на любов Божу. Ведаю, чи ви зауважили сьогодні щось супольне у першому читанні і у Євангелії, яка була прочитана. Прочитаю вам перше читання. «Возьму я з вершини у високого кедру і посажу. З верхніх колін яблоних отламаю паросток і посажу на високой і взмыслой гори». Что такое верхняя голина? Что такое верхушка? Что будет, как обнимать верхушку? Каждый видит, что дерево вверх уже расти не будет. А говорится, что возьму и отломаю я, дякуючи ветру, дякуючи урагану, возьму, отломаю, и эта галинка десь далеко-далеко полетит, и она упаде в землю, где ее вырастет пригожий, приємний церкви. У першому читанні ми маємо чоловіка, який кидає зерня. Володарство Божие, ніби чоловік, що кидає зерня у землю. Розумієте? Быть верхушкою, быть учимості, це иметь певність. Быть зернем у руце, або в якомусь тіворі, це так само певність. Але в цей момент, коли чоловік летить, коли зерня летить, это не певність чоловіка. Это не певність густое зерня. Что было бы, как нас вырвать с нашего сиротя, с нашей семьи, и кинуть внезапно властью другой село. Страх и непевность. И этим самым з'является зерно. Этим самым з'является наше життя так само. Ми сьогодні маємо певність, але часами Бог хоче нас вирвати з наших планів, з наших марів, з наших образів життя. Тому що, як нас пересадити, як ми не тільки що росли, але як ми у будущем дали великий плод, який, дякуючи якому, можемо спасти себе і шмат других людей. Просим за тим, брати і сестри, как мы можем быть таким зернышком, малым зернем, не ведаючи, ведаете, за часом Иисуса Христа у Палестине нельзя было садить зерня, навіть одного зерня гречишного. Чому? Бо коли оно вырастало, то оно заглушало все, что росло.
Все остальные рослины, які там були пожитні, і так само служили для спожитку їжі. Чим це є віра, як не зерня? І коли вона узросте у нас, вона заглушить все то, що може нам перешкоджати в нашем житті. Заглушить все то, що може летіти на греху, у чим нам приємно. Заглушить все то, що ми можемо тісти марим, але покаже нам нову дорогу до Бога. Просим, как мы умели отчинить свое сердце и принять волю Божию. Аминь. Веру в единого Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всякого важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, превращения веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а он Писание, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуй, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Син Божий Ісус Христос перемог зло, коли добра охотно прийняв терпіння на крижі. Ми так само користаємося пленом Христосової перемоги і ласками Його воскрешення. Про Його заступництво вознесем супольные молитвы до нашего Отца в небе. Молимся за всю супольность Костела, как она неспынно возрастала в единстве веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто вимушений працювати у неділю, як вони виконували свою працю у духу покорного служення громадству. Тебе просим. Выслухай нас, За Пане. тих, хто терпить за греху, як вони повірили, що милосердний Христос з любов'ю чекає їх у сакраменті поєднання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За Дмитрия з нагоди дня народження Божого благословення, які Маті Божій потребних ласкав, здоров'я душі і тіла для його. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Так само за наших близьких померлих, особливий спосіб за панца Анжело, как добрый Бог принял его у Володарства Небесное, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты так полюбил свет, что спасал своего Сына, как Он избавил нас, выступай покорная молитвы Твоего народа и одаривших людей Твоими щедрыми ласками крас Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 207. Дарую, Пане мой, все мое житье, и теперь я твой, назовой. Это мое сердце обряти, ты любовь моя, один.
Молитесь, как мою и вашу офяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас вином и даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учини, как мы завсёды черпали всякую силу для души и тела, праз Христа Пана нашего. Амінь. Аминь с вами. І з духом твоїм. Укору серце. Узносим тебя, Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Вона гріха і справедлива. Заправды годна и справедлива, слушна и избавленна. Как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане святый Отче всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Богом зликости на грешного человечества народился с Панной Марии. Праз свою муку на крыже свалил нас от вечной смерти, а праз свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анgelами, архангелами и с усими святыми мы обещаем Твою хвалу. Разом с ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на высинях, осанна на высинях, осанна на высинях. Благословенный Той дел имя Пана. Благословенный Той дел имя Пана. Осанна на высинях, осанна на высинях, осанна на высинях. Zapravdy Boże, Ty święty, krynica usalakiej świętości, Tam u jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i спаслав на апостола Духа Świętego, праз Христа просим Ciebie всемогутный Боже. Освяти гэтыя дары рацою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламал и раздавал своим учням кажучи: «Бярите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері узяв кілих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням кажучи: «Бярите і пійте з його всі, бо это есть кілих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры, Шаем смерть
Признаем Твое воскресение и желаем Твое преступление. Wstawiając przy śmierci zwiątych powstanie Twojego Syna, a wierujemy Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuj, czyż to uczynił nas godnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учит нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Panie, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал любовью разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які послужили надію на воскрешення, і про всіх, хто у власті Твоєї дійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечному єдності з найсвятейшей Богородицей Анной Марией, со святым Юзефом и Евраником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном, Павлом, другим, сестрой Фаустиной, и усими святыми, які справедливо подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, как Его завоинчал всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою Ты наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно за Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось поранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечернее помилу. Пане, я не варта, как Ты пошел для меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
121. Cielo Chrysta. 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 Номер 106. Любов твоя najwyższej zawołuje się, łaskawe zwierzę moja, na nieba ty uwis, любовь твоя, это меня ты не знал, łaskawe zwierzę moja, spadaje na mnie, любовь твоя, najwyższej zawołuje się, łaskawe zwierzę moja, nieba cię lubi, любовь твоя, это океан небесна, łaskawe zwierzę moja, spadaje na mnie, Молимся. Боже наш Ojcze,
комунія, якою ви прийняли, означає єднання вірних у тобі. Ученикам нам отримувала единство у твоїм костьолі, праз Христа Пана нашого. Об'яви 19 червня у середу вспомін святого Григорія Абата, 21-го у п'ятницю вспомін святого Аладзія Янканзагі, законника. Сьогоднішня неділя інвестиційна, тому дякую щиро за всі ахвяри, які зложили предназначення на будову. Праз усе літо святої мши, дитячої о 12 годині нема. Праз увесь червень після святих імшов вечорових у 19, а у неділю після 10:30 відправляється набожество до Найсвятейшого Серця. Кожен день в нашій каплиці триває адорація Пана Єсуса у Найсвятейшому Сакраменті. Дякуємо за хвірування на будову, за супольну і індивідуальну молитву, за спів'я праву літургічну і за прибирання каплиці і тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народжень дітей, за добродіїв хвіродавців нашої парафії, добродіїв будівництва санктуарії, передач кожного з нас по особку Отеці, Маті Божої, Ружанцової, а ще перед цим є новий номер часописа Аве Марія, де тут є змянка о Найсвятейшем Серці, варто читати так само, а мова вибраним, іменованим біскупі Владимире Гуляю, який з'являється біскупом. Некілька років тому назад я був у його парафії на квесті, чи збирав гроші нам сюди на будівництво у Ліді, у парі, він там працював пробуш, на тепер уже льос так поточився, що йому біскупу варто прочитати, як запознатися з його сильветкою чоловіка. Чим більше знаєш, тим більше розумієш. Твою оборону даєш. Святая Богородица, у наших потребах не погрожай молению нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Анна хваленная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Аль добре, що ви є, що приходите далі. Нехай Бог вас одарить потрібними ласками і своїм благословенням. Нехай заправди це літо буде. Більше радості вам дасть, смуток забере. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас муку душную по світі. Аминь. Номер 204. Напомни мой рад, ценит наших гостей, и отдай Бог, ты огонь своих души людей, ай, мужи, ай, праведно сам, ясный свет, твои Боже, тебе, твои Боже, тебе, но Христос придет, сам Христос придет, сорок нас, сам Христос придет, сам Христос придет, сорок Нехай буде повторювати. Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет вохваленный наисвятейший сакрамент,
правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, няхай